Федерація хокею України не провела збори, які мали відбутися 25 жовтня. За словами президента ФХУ Георгія Зубко, все через те, що на засідання не прийшов представник хокейного клубу «Кременчук». У свою чергу, представники Української хокейної ліги кажуть, що 87,5% засновників ліги були присутні, тому збори можна провести. Однак федерація вирішила зірвати засідання. Також представники УХЛ наголошують, що федерація хокею вчиняє тиск на клуби та ставить участь українських команд у міжнародних змаганнях під загрозу. Аби уникнути цього, засновники УХЛ подали позов до господарського суду Києва. Ця група людей абсолютно нічого не зробила для розвитку українського хокею. А нам, тому що професійний хокей і українську лігу утримують абсолютно приватні хокейні клуби. І вони ж утримують дитячу школу хокею. Тобто, в принципі, ми пропонували конструктивно Федерація хокею України організувати або дитячий, або юнацький чемпіонат. Цього зроблено не було. Сьогодні ми прийшли для того, щоб обговорити питання, вони встали і пішли. Значить, але сьогодні Українська хокейна ліга і всі клуби, хокейний клуб «Білий Барс», хокейний клуб «Донбас» подали позов до суду про те, що Федерація хокею України незаконно стала членом Української хокейної ліги, оскільки був не до кінця сформований статутний капітал і не можуть бути зміни в статутному капіталі, якщо до кінця не сформований статутний капітал. Статутний капітал був не сформований хокейним клубом Харків. Ліга не звала федерацію, ліга состоїть із частних клубів. А чиновники федерації ведуть себе як совєтські комсомольці такі, члены райкома комсомола, пытаясь своими номенклатурными требованиями добиться какого-то результата. Поэтому клубы не будут с федерацией, и будут обращаться к президенту Украины, будут обращаться к президенту Международной федерации хоккея, так как Федерация хоккея Украины всячески нарушает права клуба. Происходит полное нарушение всех прав. Федерация, которая призвана априори помогать развитию хоккея, делает такое впечатление все для того, чтобы его угробить. Частные клубы, которые тратили свои деньги, создавали лигу, не один год развивали хоккей. Федерацию хоккея к нам никто не звал. Они пришли с идеями, давайте работать вместе, давайте. В итоге получается, что делается все для того, чтобы уничтожить лігу і сам этот вид спорту. Федерація у підсумку ніяк не прокоментувала те, що відбулося. Її представники дуже швидко залишили збори. Телеканал «Експорт» відкритий до спілкування з чиновниками ФХУ в майбутньому.